Слава Україні! Вітаю з Днем захисника України! Сильне військо – запорука перемоги, а ветерани – приклад для новобранців. Президент України Володимир Зеленський прийняв присягу ліцеїстів Богуна. 329 вихованців поклялися у вірності Україні на плацу перед Маріїнським палацом. А глава держави запевнив у незмінності курсу України. Партнерство з НАТО і впровадження найвищих військових стандартів є кроком до майбутнього, підкреслив президент. А розбудова сильної авіації і флоту є і буде пріоритетом держави. Ми збільшуємо витрати на сектор безпеки та оборони України. Активно працюємо для посилення обороноздатності з нашими міжнародними партнерами. Україна повинна мати не тільки потужні сухопутні війська, але й сучасну та боєздатну авіацію, воєнно-морський флот, системи ПВО та багато іншого. Тільки сильне військо буде запорукою подальшого миру та вільного розвитку нашої незламної України. Не тільки чоловічий день. З 2016 року жінки можуть служити на бойових посадах, а в Збройних силах України їх вже більше 30 тисяч. Шанувати захисників незалежно від статі закликав міністр оборони Андрій Таран. Він додав, що Україна існуватиме, поки є військо та мотивований спротив окупантам. А в цьому нам є на кого рівнятися. У новітню добу українці знову показали здатність розгортати широкий рух опору, давши рішучу відсіч російській агресії. Жінки і чоловіки, юнаки і дівчата, вся українська громада. Сьогодні день кожного з вас, день захисника України. Ми шануємо всіх, хто упродовж століть боронив українську землю. Беремо приклад з героїв визвольного руху. Бережемо пам'ять про полеглих на сході України. Тепер, на відміну від подій сторічної давнини, поруч з Україною західні союзники. Інструктори зі Сполучених Штатів, Великої Британії, Канади та інших країн тренують наших військових. А флот, авіація та спецпризначенці сил НАТО регулярно дратують окупантів на спільних з Україною маневрах. Аташе з питань оборони Посольства США Брітані Стюарт подякувала українським військовим за збереження в нашій країні свободи і демократії. Та додала, що Сполучені Штати шанують українських героїв. Ми шануємо українців, чоловіків та жінок, які продовжують самовіддано докладати зусиль для захисту євроатлантичного курсу України, а також її кордонів в умовах безперервної російської агресії. Ми вітаємо захисників України, дякуємо їм за самопожертву і за те, що наважуються на ризик кожного дня. Сполучені Штати є і будуть вашим непохитним партнером. Президент Зеленський також нагородив 113 військових, а 5 військових частин Збройних сил, Нацгвардії та прикордонників отримали почесні найменування. Назви розробляли спільно з Інститутом національної пам'яті, щоб вшанувати українських полководців і відзначити сучасні бойові підрозділи. Так, 3-я бригада оперативного призначення Нацгвардії носитиме ім'я полковника Петра Болбочана. Він навесні 1918 року командував військами УНР у Кримській операції, коли українські війська прорвали оборону більшовиків на Чонгарі і згодом взяли під контроль Кримський півострів і Чорноморський флот.